гуляє, пташки співають. Треба вмиватись і на ранкову зарядку збиратись. Лапки болять. Та в нашому магазині от тих капців хоч греблю гати.
цілком пристойне взуття. Як ви не розумієте, лапки у мами перестануть боліти від радості. Від радості? Так-так, що там, магазинні капці, а ці хоч і не такі професійні, а зроблені з любов'ю. Давай нову гринку тобі допоможу. Он вона як? Розуміла. Весняна квітка, конвалія. А про що ви тут гуманіли? Розумієш, завтра мамине свято, а ще подарувати я не знаю. Моїй мамі ми вирішили зробити мисочку. От мамі кульбабці ми не знаємо, що подарувати. Тож можете взяти мене і подарувати. А як же я візьму тебе? Ти ж тоді не будеш рости. Звісно, не буду, але ж ти не маєш подарунка. Всі матимуть, а ти – ні. Дякую тобі, конвалі. Тепер я знаю, що дарувати своїй мамі. Ну, залишайся тут, до завтра, добре? Гаразд. А ми підемо, бо у нас роботи багато. Так, так, нехай щастить, а я трохи посплю і підросту. Хто це малята? Добрий день, добрий день. Дядечко Братко, допоможіть нам, будь ласка, завтра свято мам. А у папи Лястика подарунка немає. Ми вирішили їй подарувати дерев'яну мисочку. Молодці, малята, молодці. Допоможу обов'язково. Ось вам кругла липова колодочка, ось тримайте. З неї вийде дуже добра мишечка. Так-так-так. А ще ось подам вам набір ріщів. О, за допомогою цих ріщів ви ж робите дуже добру, дуже гарну мисочку. Тільки я скажу вам, що робота ця нелегка. Та роботи ми не боїмося. Так? Ну тоді ж добре, до роботи. Починайте працювати. Давай, ось отут. Так, оце виріжайте. Молодці. Так. Отак виріжайте. Отак. Молодці.
молодці. Так, ще, отак, отак. Ой, ой, скільки багато. Ой, так, чудово виходить. Ось, бачите, вже, здається, форма є. Так, молодці. А ну ж, ой, так, ще трішечки. Ось ось тут обробити треба. Так. Отак. Ой, очі молодці, малята. Ой. Ой, вона як сонечко. Ні, така жовта, як твоя сорочечка. Проте... Подивіться, майстер. Бачу. Проте хочу сказати, що роботу не закінчено. Ось вам фарби. Червона, синя, жовта. А де зелена? О, зелена? А вона вам і не потрібна. Запам'ятайте, з оцих трьох кольорів ви зробите будь-які. Візьмемо червону, так? Додамо синю? Ні. Ні? А як? Треба синю. Так. І додати жовту. О, і вийде? Зелений. Молодці. А ось тримайте ще й пензлик. Починайте працювати. Так. Розмальовуйте малята. І вийде зелена. Давай, допомагай мені. Ось тут ще трошки. Можна мені в маку? Давай. Ми веселі маляри, щоранкової пори розмалюємо рідну землю у святкові кольори. Наші барви червні, наче ваші справи. Мені подобається. А як тобі, популястику? Уявляю, як зрадіє мама. Спасибі тобі, кульбабко, за гарну ідею. Так, справжній так. Друг. Дякую вам, майстер. Всього найкращого. До побачення. А я теж піду. Популястику, де ти? Почує моє серце, щось трапилось. Не переймайся, сусідко, моєї теж немає, то вони разом. Мамо, ось я. Де ж ти, доню, забарилась? Де ж ти? Це зранку поділась. Мамуся, пробач, я пішла, коли ти ще спала. Сьогодні у нас в країні, в нашій Україні свято. Хотіла тебе привітати. І з чим мене вітати? І з днем матері. Вітаємо матусь своїх рідних. Найкращий подарунок для кожної мами – це добрі справи. Приймайте, матусю, наші вітання, добрі справи і побажання. Матусю, моя дорогенька, це свято дарую тобі. Яка ж бо ти ніжна, рідненька, а очі які голубі. Такі голубі, як небо, мов пролісок синій цвіт. Ніколи мої не плакать не треба, хай радість несе їм привіт. Я дарую матусю ось цю конварію. Тільки зривати її не треба, адже ростиме вона на радість усім нам. Дякую тобі, доню. Дякуємо вам усім за чудовий подарунок. Любі мамусі, святом вітаю хлопчики і дівчата. Ми вас, мами, зустрічаємо і віршами, і піснями. Ми вас дуже всіх кохаємо. Наші ніжні, рідні мами, дуже добре нам із вами.